Всіх радий бачити в інстаграм-магазині годинників Arch Clock. Друзі, сьогодні до вашої уваги смарт-годинник. Вибачаюсь. Інтернет-магазин годинників Arch Clock. Слухаю вас уважно. Потрібний надійний смарт з компасом. Так, звісно, вже все є. З компасом, барометром, все як ви просили. Зараз знімаю відеоогляд. Красава, очікую. Добре, гарного вечора. Друзі, до вашої уваги годинник North Edge. З компасом, барометром, все як ви просили, все в ньому є, енергостійкий акумулятор і, звичайно, класний дизайн. Тож давайте більш детальніше розглянемо. Друзі, взагалі мені дуже подобається пакування від бренду North Edge, тому що воно дійсно презентабельне, класно подарувати комусь на подарунок. І давайте подивимось на сам годинник, як він виглядає. Все дуже класно, годинник на м'якенькій подушечці. Чудово подарувати комусь на подарунок. І, звичайно, магнітний зарядний кабель, як завжди, у нас є в комплекті. Все дуже швидко заряджається, 1,5-2 години, і годинник повністю заряджений. Давайте більш детальніше подивимось на його функції та що він себе представляє. Поїхали! Особливої уваги заслуговує сам дизайн даної моделі. Давайте більш детальніше поглянемо, як це все виглядає. Друзі, верхній безель у нас сталевий, задня кришка у нас на винтах, годинник водонепроникний. Водонепроникність 5 атмосфер, тобто це повноцінний водонепроникний годинник, якому можна плавати та пірнати. Також м'якенький каучуковий ремінець. Друзі, наскільки приємний, що це просто щось неможливе. Дуже зручно виглядає на руці. Годинник у ремінці змінні. Все дуже чітко змінюється, можна замінити абсолютно на будь-який. Хочу звернути увагу, що годинник з якісним OLED-дисплеєм, дуже яскравим, класно виглядає. Також модель максимально енергостійка, енергостійкість годиннику до 20 днів роботи в активному режимі. Також годиннику є компас, барометр, альтиметр. Ну і звичайно всі функції, які потрібні в смарт-годиннику. Показує, тобто, ваші всі повідомлення з усіх месенджерів, SMS і так далі. Великий спектр різних тренувань, тобто дуже-дуже багато. Також запис тренувань, це також дуже зручна функція, якщо ви займаєтесь. Так далі, змінити можливо циферблати. Ось, будь ласка, у нас барометр висоти, все чітко показує. Звичайно, найголовніше для військового — це компас. Зараз ми його цифруємо. Взагалі це потрібно робити на руці, але для прикладу взагалі покажу. Оп, все. Ось так виглядає сам компас. Все дуже правильно, чітко показує. Головне його правильно відцифрувати. Годинник також вимірює ваш сердечний ритм, є вправи дихання, дуже, до речі, класна функція. Нагадування в годиннику є, також секундомір, таймер, вибір мови, мова, на жаль, тільки російська, тобто української немає. Якщо ми свайпнемо вправо, у вас буде показуватись повністю всі ваші калорії, скільки пройшли і так далі, воно буде класно показувати, все лаконічно. Серцебиття, стресостійкість також можна виміряти. Рівень кисню в крові. Так годинник виглядає в темну пору доби. Все дуже чітко. Також мені що подобається в даній моделі, що є підсвітка. Ось так це все виглядає. Дуже яскраво. Тобто присвітити, щось потрібно побачити. Ось так, друзі, класно годинник виглядає на моїй руці. Дуже зручно. І взагалі, хто хотів класний, надійний смарт-годинник, щоб був енергостійкий та функціональний, ось чудовий варіант. Тож переходь в інстаграм-магазин Arch Clock та роби свій вибір. Приємних покупок!